Кур'єри оператори кол-центрів та водії саме ці професії зараз знаходяться у топі попиту на ринку праці, адже пандемія коронавірусу дещо змінила затребуваність на спеціальності. Як наслідок роботодавці трохи підвищили зарплати на ці професії. Наразі найбільший зріс оклад водіїв. Варто також відзначити нову тенденцію, пов'язану з активним ростом кількості вакансій на віддалену роботу. Зараз пропозиції більше тисячі, серед яких найбільш затребувані оператори кол-центрів, адміністратори сторінок у соцмережах, приймальники замовлень по телефону та менеджери з продажу. Адже зараз більшість намагається користуватися інтернет-магазинами та доставкою. Тому рекрутери прогнозують, що через навантаженість на провайдерів може згодом зрости і попит на системних адміністраторів. А ще існує чимало запитів на спеціалістів служби підтримки, різноробочих, керівників вебінарів та репетиторів. Тому рекрутери надали кілька порад, як пройти співбесіду онлайн. Надійний інтернет. У більшості випадків робота віддалено вимагає якісного інтернет з'єднання. Якщо під час співбесіди ви зникаєте або виникають проблеми з підключенням, це може насторожити потенційного роботодавця. Одяг. Навіть якщо ви маєте намір працювати в піжамі, перед співбесідою варто змінити її на більш повсякденний наряд. У кімнаті має бути тихо, ніякої музики, шуму дітей, телевізора тощо. Бажано використовувати навушники з вбудованим мікрофоном. Задній план в ідеалі максимально нейтральний. Подбайте, щоб за вами не було купи одягу на стільці або тарілок з залишками їжі. Та все ж попит існує не лише на віддалену роботу. Серед затребуваних професій залишаються і продавці. А ще зросла необхідність у вантажниках. Наразі їхня зарплата навіть більша ніж у реалізаторів. Принаймні таку інформацію публікують на сайтах для пошуку роботи. Яна Щетиніна та Ярослав Кононенко Харківські звісті.